добра і щастя. Це канал Греби Карпати Львівщини. Така у нас погода на даний час. Світить сонце. Ще сніг поки не зійшов. Коронавірус. Захворіло двоє людей. Забрали їх у Львів. Так що будьте обережні і уважні. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Якщо буде здоров'я і дозволить погода, ще щось покажу. Кінчує весна. Вже така вам суниця. Якщо не буде жари того року, то буде суниця. Вже трохи розросла. Мабуть, поки не виріс. Ось такий він. Більше зараз засудить, аж вони повиростали. Це наша жорнака, там порба, гірка. Всім дякую, хто дивиться. До зустрічі.